друзі, сьогодні ми вже не один раз говорили про те, що нині у нас останній ефір другого сезону. І, Влада, ось що стало знаковим, найбільше запам'яталося, ти ж говорив, все було цікаво, а ось це ж прямий ефір. Для тебе що прямий ефір? Ти колись про це задумувався? Прямий ефір? Ну, прямий ефір це життя. Ось якщо взяти телебачення, то це от справжнє життя, тому що ну тут нічого не підміниш. Ось я можу тебе вщипнути, а цього вже не виріжуть, скажімо, з прямого ефіру. Ось це прямий ефір. Ну, тому що все відбувається дійсно насправді. Можу ще раз, бачиш, дивись, і бачиш, і цього ніхто не виріже. Це справді, і ви бачите те, що відбувається ось тут, наживо, просто зараз. І ми маємо нагоду з вами, з глядачами спілкуватися. Особливо люблю, коли є ось ця комунікація, коли глядач відчуває. Ось ти згадав за те, що за глядачів, і я зрозуміла, що хотіла відповісти тобі на те перше запитання, яке ти мені поставив, що найбільше запам'яталося з цього сезону, те, що у нас нарешті з'явилися дзвінки у студії. Чесно, я так щиро радію, коли нам телефонують, коли хтось виграє якусь роботу чи квитки, і завжди в мене цього багато радості. Ну, дійсно, бувало багато-багато у нас різного протягом цього сезону. І все запам'яталося. Можливо, про дещо і забули, правда? Ну так, а про що забули, зараз ми побачимо у нашому сюжеті. Наші журналісти підготували таку добірочку цікавинок. Отже, увага на екран. Виявляється, що деякі види спорту оповиті легендами. Ось одна з них. На острові, де жило плем'я, закінчилася їжа. Тварини з'їли дерева, дерева припинили плодоносити, а риба поплила до інших берегів. Андрію, доброго ранку тобі. Розповідай, які твої відчуття погодних умов вранці. Доброго ранку тобі. Ну, ми з Андрієм з'єднаємось трішки пізніше. Ну і ми вже готові зараз ще раз з'єднатися з Андрієм. Андрію, доброго ранку тобі. Тож розповідай, які погодні умови сьогодні в столиці. Він, на жаль, напевно, нас не чує. Ну нічого, ми ще раз з'єднаємось з Андрієм. Він налаштовується на атмосферу і потім нам розповість, які все ж таки його відчуття погодних умов у столиці. Так, так, все. Ага. Будуть пробувати роботи на допомогти мені. Як гадаєш, як цю проблему можна вирішити? І я знаю, що в тебе є теж улюбленець. Як вирішили її? Я вже цю проблему вирішила. Вирішила. Катю, доброго ранку. Розповідай, де знаходиться розумна зупинка і чому її називають розумною? Тихо. Катю, доброго ранку. Ти нас чуєш? Доброго ранку, так. Доброго ранку, студія. На якою ж погода буде сьогодні упродовж дня по всій території України і яку вона є наразі у Києві, запитаємо у нашої Олени Бережнюк. Вона вже з нами на зв'язку. Олена, доброго ранку, вітаємо тебе. Отже, я так розумію, що наразі запитувати, в якому районі Києва ти розташовуєшся, сенсу немає, тому що ти в машині, я так розумію, чи ти вже вийшла? Києва, я вже біля метрополітену. Олено, вітаємо тебе. Розкажи, де ти зараз знаходишся та з чого зроблені скульптури? Доброго ранку, студія, ми говоримо. Чуємо тебе, кажи, де ти зараз знаходишся та з чого зроблені скульптури у Києві? З екрану ці ляпи виглядають досить кумедно, але під час ефіру, ну, сходить 7 потів. Доки переживеш такі моменти, ми завжди прагнемо бути кращими для вас. Свої помилки ми обов'язково будемо виправляти. Ну, так само, як і наші журналісти, традиційно вони щоранку інформують і вас, і нас про все найцікавіше, що відбувається в місті, а ми своєю чергою напередодні дізнаємося, про що вони будуть говорити. Але сьогодні наші журналісти не підконтрольні навіть редактору. Де вони, що роблять і куди прямують, розкажуть самі. Доброго ранку, пані та пане, і панове, точніше. Розкажіть, де ви зараз, що цікавого і що розкажете нашим телеглядачам? Доброго раночку, Владу, доброго раночку, Насте, доброго раночку всі, хто прокидається разом з ранком по-київськи весь цей сезон. Ми дуже раді, ми знаємо, що ви разом з нами, ми знайомимо вас з новими подіями, які відбуваються у місті. Ми готуємо для вас нові сюжети кожного дня, тому залишайтеся з нами і надалі. Незважаючи на те, що наш сезон вже закінчується, але ми продовжуємо працювати саме для вас над новими темами, новими сюжетами та шукати нових цікавих гостей.
І хоча ми йдемо на цілий місяць у відпустку, ми долучайтеся до нас в соціальних мережах, у Фейсбуці, ранок по київській, пишіть нам туди, які ви теми хочете обговорити в наступному сезоні. Ми обов'язково висвітлимо їх. Ось. А ми обіцяємо в свою чергу ділитися з вами гарними фотографіями нашого відпочинку і до зустрічі у новому сезоні. Ну ось так ми тепер зрозуміли. Зрозуміли ми, куди прямували наші журналісти, куди вони, власне, дійшли саме до нас, долучимося до них. Що ж, дякуємо вам, ми і вас вітаємо дійсно із закінченням сезону. Це був справді цікавий сезон, і він залишиться в серці і в пам'яті кожного з нас. Щоранку ми прокидалися, щоб першими розповісти для вас нові і цікаві події столиці. Щоранку ми дарували вам позитив та радість, але й не забували про серйозні теми та корисні поради. Ми завжди докладали зусиль для того, аби кожен наш ранок був незабутнім та особливим. Сподіваємося, що нам це вдавалося. Ми й надалі свої традиції не полишаємо, а лише примножуємо. Все для вас від нашого ранку по-київськи. Ну, власне, ось таким, як завжди, позитивним був наш сьогоднішній ефір. І, власне, увесь другий сезон «Ранку по-київськи». Дякуємо, що були з нами. Цього разу ми з вами прощаємося рівно до 1 серпня. Ну і дійсно, вмикайте традиційно о 7-й, 1-го числа останнього місяця літа. Ми підготуємо для вас багато цікавого і нового. Ну і, власне, наостанок традиційно цитата дня. Ми довго шукали, і як закінчити, і, власне, вирішили закінчити, як і минулоріч, влучними словами Франсуа де Ларошфуко. Отже, розлука послаблює легке захоплення, але посилює велику пристрасть. Подібно до того, як вітер гасить свічку, але роздуває пожежу. Ну, тож маємо надію, що за цей час ви про нас не забудете і вже за місяць залишитеся незмінними. І ви так само будете зустрічати кожен новий день у нашій компанії.